270 кілометрів за 27 годин. Саме стільки пробіг військовослужбовець 14-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України імені князя Романа Великого Микола Луговий на честь дня народження бригади. Доброго ранку. Доброго ранку. Радий вас бачити і дуже захоплений тим, що ви зробили, тому що за 27 годин таку відстань пробігти – це дуже далеко. Це доволі просто. Треба працювати над цим, і працювати, і все вийде. Для людей, які взагалі ніколи не бігали і не займалися цим професійно, це просто нереально. Все і можливо. Нереально, немає нічого. Говорили навіть от, марафон, година 59, це кенійський бігун. Навіть наші фізики всі мірові, які там доволі таки відомі, так само твердили, що 2 години рубіж подолати це неможливо. Але наш Еліуд Кіпчоге, він це зробив, він подолав. Так що все можливе. Ваш маршрут був із Володимира до Львова і зі Львова назад. Так. За 27 годин. Так. Як це от можливо, яка потрібна підготовка для цього? Ну як, дивіться, в принципі, це практично, я готувався з 7 років практично. Ну як там 7 років? Спочатку я тренувався там, ну, не так, щоб аж так сильно. Там, допустим, раз в тиждень побіг. А чого я так почав тренуватися, в принципі? У нас Михайло Петрович там з села Борщівки. От, покликав мене спочатку на змагання, там на забіг мій. О. І каже такий, спочатку каже до всіх, хто хоче бігати. Ну і я такий підійшов, каже, давайте я побіжу. Ну, там. А дистанція була, це буквально 3 кілометри. Угу. Ну, тобто правда. Це ще в молодшій школі фактично, так? Так. Ну, буквально, але я ще тоді не був опитний, там цей. Побіг я 3 кілометри, правда, я їх там десь буквально кілометр чи два пробіг, може там тоді. Угу. То трохи вже часу пройшло. Ну і прийшлося тоді доволі зійти з тої дистанції. О. Ну і мене це доволі тоді так і зачепило трохи. Ну як це так, хлопці вибігли, а я не вибіг. Ну. На той момент ви не тренувались, наскільки і я вже не тоді... готувалися до цих 3 кілометрів? Ні, до 270 кілометрів я не готувався до цих. Чи як ви маєте? Маю на увазі до тих 3. А, ні. Там просто сказали, хто хоче бігти, і я таки сказав, я йду вперед, і все, я і поїхав на ці змагання. Так. І фактично, от ви кажете, приблизно із 7-річного віку ви ось весь час тренувалися весь час займалися бігом. Ну, спочатку як ми починали тренуватися? Спочатку раз в тиждень міг тренуватися. Пробіг, все, на другий день ноги почали ікри боліти, бо так само йде нагрузка, це так само неправильно тренувався, бо це все сам тренувався. Ікри почали боліти, все, день-два я вже не біжу. О. Буквально через 2 дні знову захотілося побігти, бо я вже думаю, ну як, ну ж треба йти далі. О. Потім я поїхав в училище там сам вже тренувався в нашому. В Тернополі це вже 10-те училище. От, там вже трохи більш професійніше вже почало тренуватися, вже готуватися. Вже навіть на такому малому періоді я в нас в групі був вже найшвидший, там вже виходить. На 3 кілометри я був вже швидший. Правда, пішов я вже на змагання. Правда, я вибив ще свою 3-кілометрову дистанцію. Ну, але там вже доволі швидкі були спринтери, так що, бо це доволі спринтерська дистанція. От. Тобто короткий це спринтерський, а от 270 кілометрів це вже ультрамарафон, так, фактично. Так. Це вже дуже багато. Бо дивіться, чим відрізняється спринтер від марафонської дистанції? Доволі спринтерам це потрібна більша маса має бути, щоб була більша сильна ударна нагрузка. Чим більш сильніша ударна нагрузка, тим тоді ти стаєш сильнішим і швидшим набагато. А марафонська дистанція, ультрамарафонська, там повинна вже мати витривалість, ти маєш бути худіший, то вага має так само, ти маєш за своєю слідкувати, ну, хоча б ну, до 70 кілограм більше не допускати такої ваги. Це, ну, то може це бути навіть забагато, щоб далі бути швидшим, далі продовжуватися. Ну от ви вже самі сказали про те, що потрібно все ж таки до бігу готуватися і бігати правильно, аби не нашкодити власному організму. Так. Як готувалися до цих 270 кілометрів? От, ну, хто вам допомагав, чи є у вас тренери? Ну, звичайно, тренер це є у нас Діма Готовський та з Doping Family Club, може такі чули, по триатлону. Це він із Одеси. Так само мені допоміг Олег Барблюк, правда, по батьку там не пам'ятаю вже. О, це із Гербор Холдингу, це де фабрика меблева, там, ну, наділили мене автомобілем вони. Зараз так само надалі вони мені допомагають, буквально от зараз нові от кросівки, які вже ми вибігли, в них 80 кілометрів після нашої 270-кілометрової дистанції, вже працюємо далі, йдемо вперед.
Вже трохи теж пробігли. А от фізично вам як потрібно було готуватися до цього ультрамарафону? Ага, ну фізично як, дивіться, та це потрібно постійні тренування, безперервно. Ну, ні, одне тренування могло б тебе винести буквально зі строю. Це були б ризики, що ти можеш навіть і не вибігти такої дистанції. О. Плюс ускорительні процеси, там йдуть через фартліки. Ну, хто професійні бігуни, це якщо почують, вони, звісно, це все знають. Ви мені так розкажіть так, от, як, щоб я зрозумів, бо, на жаль, справді. Ну, дивіться, щоб бігти дальні дистанції, це не означає, що кожен день це потрібно бігати по 50 чи 100 кілометрів. Щоб таку 270 кілометрів, це в тижні можна набігати до 200 кілометрів. Ти маєш хоча б десь такого плюс-мінус, і це цього тобто буде достатньо. Тобто можна в сумі пробігати, так, не обов'язково так, за так, раз. Так, звичайно. От. А такі треші даються буквально рік, десь через рік можеш ти знову повторяти такий результат, такий треш. Або якщо вже, як я хочу зараз вийти на нову дистанцію 400 кілометрів, це буквально так само десь, певно, в мене рік вийде. Так само я буду ще дивитися по своєму організму, це ж не точність, що ще я до такого часу буду готовий. Не вийде, не буду я встигати там, допустимо, ну, ще прийдеться перенести свій цей забіг надалі. Це все тренування буде. Мій основний забіг – це буде марафонська дистанція, де йдемо на міровий рекорд. Який рекорд хочете встановити? Це марафон вибігти за час 30. Тобто 42 кілометри за годину і 30 хвилин. Так, так. А 400 кілометрів? Як плануєте бігти? І от плануємо коли? За 24 години вибігти його. Ого. Це буде, якщо все вийде, це буде рекорд України наш, новий. Ну, але це ще більше. Ви 270 Звичайно. Зараз пробігли за 27 годин, так. А це хочете 400 за 24. Але це вже доволі бути швидшим набагато. Ага. Оце тобто саме темпи вже будете так, тримати так. Більше. І це зараз є, я шукаю ще буквально збірну Україну собі, ага. Щоб команда була. Якщо щоб взяти кандидата майстра спорту України, має бути збірна команда по легкоатлетиці. От, щоб вони дійсно, щоб був вже фіксатор, вже, ну, щоб хто там фіксує, там ті... Люди ваші результати були зафіксовані, так? Так. І ви вже будете майстром спорту після того, як пробіжете марафон? Ні, ну, майстер спорту це буде за 2.10, десь таку 2.15 у нас в Україні буквально, це майстер спорту вибігає марафон. Це вже після 400 кілометрів, після цієї дистанції, вже ми вийдемо на майстер спорту України, вже будемо виходити на цей рубіж. А зараз у нас ціль вибігти кандидата в майстер спорту України, взяти це марафон вибігти за 2.25. Мені здається, що подібні забіги, вони досить такі можуть бути небезпечними для здоров'я, і ви вже самі згадували так, про те, що так, з вами так, обов'язково так, була так, машина супроводу, і наскільки мені відомо, навіть з медиками. Звичайно, бо ти от вже коли йдеш на треш, там вже доволі йде ризиково, там і може і серце не витримати, і буквально і м'язи можуть не витримати. Але щоб такого не досягнути, буквально, це потрібно правильно тренуватися. Це, от, допустимо, в тиждень робити ускорення, це хватає буквально ускорені темпи, робиться буквально два тренування. Буквально. От коли вже йдеш в професійний спорт, вже в професійніший, там вже, ну, буквально це потрібно буде тренуватися 20 годин, а 4 я буду відновлюватися, де тільки мені хвататиме. Але це буде там, допустимо, басейн там плавати будеш, там вже ж треба, і спортзал так само йде, враховується вже ж. В тих 20 годин, що це враховується, плюс харчування, плюс самий біг твій, легкий біг, потім ускорительний біг, це що серце. Саме важливіше в організмі, що потрібно нам тренувати, це серце треба тренувати. Ну. Перше взагалі, що я подумав, це як може бути 27 годин без сну. От чесно, як можна от 27 годин біжиш, не спати коли і, ти біжиш, і постійно бути в русі? Коли ти біжиш, ти просто спати не хочеш, ти просто біжиш своїм бігом і з кожним кілометр ти насолоджуєшся ним. Mm. І ти коли біжиш, і ти вже посвідомлений, ти розумієш, для чого ти біжиш. Отак як в мене є свій ціль стати чемпіоном світу, і оце мені дає силу. От. Коли я стає доволі важко вже бігти, от, допустимо, ми добігли до Львова, нас там ще так само журналісти, в принципі, зупинили, то ми робили паузу там буквально півгодини, де вже звідти було дуже важко розігнатися, що, в принципі, практика доказує, що не можна зупинятися під час забігу, бо потім буде ісход фатальний міг бути. Ну, правда, я із тим і справився, за того, що в мене була ціль. В кого ціль була би слабша, він просто міг би не витримати цього. А як тоді правильно зупинитися? Це потрібно далі продовжувати рух на місці, чи як це відбувається? Ні, от коли ти вже тоді зупиняєшся, вже, коли вже все з біла сходиш буквально, потрібно зразу льод. Льод потрібний, щоб у нас м'язи не за... Тобто охолодити тіло так, потрібно? Так, треба різко охолоджувати тіло, моментально.
буквально так само треба кросівки міняти. Там вже 2-3 пари. Якщо на 400 кілометрів, це 2-3 пари, це звичайно заздалегідь треба мати з собою. Або якщо вже брати, то може краще навіть можна і одні кросівки, але це доволі якісні, ну вони доволі дорого будуть стоїти на Україні, якщо вже. Таке більш вже щось серйозніше. Читав перші ваші слова після забігу, коли ви вже прибігли назад до Володимира. Ви сказали, що дуже втомлений, але щасливий від цього. Звичайно, я щасливий, бо ми це зробили. Як ви фізично почувалися? Мені здається, це тотальне виснаження. Фізично, звичайно, це було важко. Вже нас в Володимирі біля знака зупинили. Ось. Ми там зробили там декілька фотографій, нам декілька запитань задали. От, і там нам вже, ну, буквально стільки там десь може кілометр, може навіть менше там получалося. Вже від цього знака до Старослов'янського парка вже, де м'язи доволі затекли, вже волі дуже-дуже-дуже складно було бігти. Ось. Зараз оце у вас кілометр. Період відновлення, так. І ви сказали, що він може тривати до 3 місяців. 3-4 місяці, так. Це не потрібно давати організму сильних нагрузок. Оскільки вже вроді серце тут укріплене, але м'язи самі зараз вони всі ослаблені. От. І щоб їх зараз нам, що це означає період відновлення? Це не означає, що все, лежати дубом і все. Це потрібно працювати так само. Це виходить, практично, як ти все знову починаєш, в принципі. Ти починаєш бігати там медленні темпи, середні кроси. Оце твої відновлені періоди. Так само не забувати про прес, про планки робити. Плюс спортзал не забувати ходити, в басейни ходити, відвідувати. Так само це потрібно в нашому організмі. Ну, і ви казали, що вже за цей тиждень пробігли 80 кілометрів. Звичайно, звичайно, недавно стоїмо на місці. Ось. Так що, йдемо вперед. Досягнень дуже багато, я вам бажаю ще більше їх отримати і ще більше пробігти, і щоб 400 кілометрів, ті, які ви плануєте пробігти вже десь в наступної осені, були дуже легкими для вас. Але ще хотів би поспілкуватися на тему от початківців. В принципі, люди, які приходять у спорт, які швидше за все звертатимуться і до вас за допомогою, як звичайно. Почати бігати, з чого от потрібно починати. Що би ви мені навіть порадили людині, яка ніколи цим не займалася? Дивіться, спочатку для того, щоб починати з людиною працювати, це треба хоча б знати її ріст і вагу, яка є, ну. От, допустимо, якщо людина має вагу, там, допустимо, є такі, бувають такі випадки, 100-120 кілограм вже, там, вища маса. Це єдиноголосно, зовсім буде інакше тренування. Плюс є пульсометр у нас. От є часи, от бігаю на Загермінівські, хороші, це одні з кращих мірових часів одні там. І є ще пульсометр на них іде, де повністю твоє тілом контролює, там пульс, там серце так само тим контролює воно. От, це якщо для вас, щоб починати бігати, вам так само, тільки починати з медленних кросів так само. Спочатку вам треба підготовити серце, укріпити. Підготовити вас, от, щоб ваш організм потім вже міг бути готовий до нагрузок. Ну, це буквально хоча б ну, рік, може, десь певно прийдеться попрацювати, може. А може навіть і більше, ну, залежно як ваше серце. З яких відстаней рекомендуєте починати? З відстані, для вас відстані вам зараз, так, для початківця, вам відстані не потрібні, вам просто те потрібний час. А просто от, по часу ми біжимо. Добре, тоді так, скільки починаємо хвилин? Ми починаємо з 30 хвилин медленного кросу. Оце правильне тренування буде. Щоб ви просто полюбили цей біг, вибрали собі ціль і полюбили цей біг. От перше, що потрібно зробити, це полюбити біг. От коли ти полюбиш, ти будеш тоді його з ним працювати набагато. Бо коли тобі не подобається біг, ти просто зійдеш і скажеш, та ну я не буду більше тренуватися, та й все в нашому мій. Ну і про помилки в початківців, вони теж трапляються. Так, ви самі трапляються. Ви бачили, дивіться, навіть нас багато випадків бувало, що і в марафонці, в марафонських дистанціях, де люди падають буквально на ноги, також є і смертельні ситуації, де порох серця буквально. За чого це більше всього трапляється? Люди курять. Є, от, допустим, одна сигарета, буває, допустим, одна нікотина, буває твій місяць тренування. Далі які помилки? Десь забагато переїв. Перед забігом. Плюс перед тренуваннями він вже останній тиждень там починає, тут вроді не тренувався, то останній тиждень дає, і потім приходить самий основний забіг, і він вже здає все. Організм можна за 2 тижні, можна організм повністю вбити просто. Просто довести його до фатального ісходу буквально.
А якщо говорити от про буквально такі невеличкі дистанції, не на багато часу, так як ви кажете, буквально півгодини. Я чув про те, що люди, коли самі біжать кроками, вони неправильно ступають, вони обирають неправильне взуття, і це може згодом травмувати їхні суглоби, зокрема коліна. Якщо дивитися на ближні дистанції, є спеціальні там тренувальні до кросівки. Є полумарафонки, є марафонки так само, там на різні відстані є. От. Коли ти навіть купляєш взуття, от, ти хоча б їх 3-4 рази маєш протренуватися. Тобто не означає, що ти купив, о, і я завтра їх побіжу на той основний забіг. Чому так? Бо може тобі ті кросівки не підійти. Їх треба розходити, розбігати, старатися. От зараз мені Олег Барбілюк, от, це з Гербору, подарив ось ті кросівки. Бо як ви замітили, я зараз з них вже, я вже їх розходжую. Це я вже 4 тренування буквально провів, і ще де їх є, вже були в мене недоліки в них, але я вже з ними і справився. От на самому забігу я з ними це буквально не справився, буквально цього. От, коли ти біжиш на тренування, вони розширяються туди-сюди, підстроюються під твою ногу вже. Чи підійдуть будь-які спортивні от кросівки для початківців? Чи все ж таки одразу потрібно спеціально? Дивіться, якщо є можливість, звичайно, то краще взяти вже більш спеціалізоване взуття. Це йдуть тренувальні кросівки краще, там в мегаспорті, там, в принципі, в магазині там є, там люди там підкажуть вже більш-менш краще взяти. О. Зрозуміло. З усім цим я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні до мене завітали. Інформації про біг є чимало, але я найголовнішу думку, яку хочу донести до наших глядачів, це те, що не варто травмувати свій організм, і треба робити все правильно. Треба все правильно, і звертатися до людей, які розуміють, як це робити. І є кращі тренера, краще йти до них. Навіть опитні бігуни мають своїх тренерів. От, кажу, навіть опені професіонали, навіть самі чемпіони, навіть вони всі мають тренера, з тренерами працюють. Хоча вони можуть і самі тренуватися, але без тренера це нікуди. Завжди з боку видно. Звичайно, треба мати тренерську думку. І тренер, навіть тобі вже буде такі дні, є такі дні, можливо, що тобі дуже важко, дуже складно, тренер тебе завжди підтримує, підтягне в цьому, витягне з цього положення буквально. Тільки тренер тобі поможе в цьому випадку. Я вам ще раз бажаю успіху на будь-яких відстанях, які би ви не пробігали. Але останнє питання. 400 кілометрів. Звідки, куди плануєте бігти? Ой, ну це десь, певно, будемо на Тернопільщину, певно, щоб бігти. Це вже туди і назад, Кремль, в принципі. Щось таке? Щось таке вже плануємо. Через Луцьк, сюди. І, кстати, будемо в Луцьку у вас вже в гостях, якщо можете зустрічати. Але ну ще поки треба працювати. Обов'язково напишіть, будемо вас тут зустрічати, аби не пропустити ваш рекордний забіг. Так, так, це буде рекорд України, вже де будемо залучати всіх повністю цілком, щоб вже бачили українці наше досягнення і далі будемо йти вперед. Дякую вам ще раз і бажаю лише успіху. А так, що я хотів би там подякувати повністю своїм, хто мене підтримував. Там, допустим, Гербор Холдинг, це меблова фабрика, в першу чергу, це дуже велика від них підтримка пішла. Так що також від нашої 14-ї окремої механізованої бригади. Так само хочу ще раз привітати зараз 10-го числа буде в нашій 14-ї бригаді, це 7 років створення нашої частини. Їм хочу велике вперше подякувати за те, що ще дали нам 2 бойових медики. Це дуже мені доволі сильно допомогло і дало мені впевненості в цьому, що я вибіжу. Бо я вже не переживав, якщо зі мною щось станеться, це мене зразу вже медики тут і підтягнуть. Так само мене і відпускали зі служби трохи тренуватися, це великі плюси, так само знарядів знімали, там, в принципі, мене вже там були наряди там деякими моментами. Я попросив, там підійшов до командира роти свого, до Андрійчука Миколайовича, там нашого, до ротного. Підійшов, він мене відпустив, так само йому хочу велике подякувати. Так само у нас там ще є Віталій Олексюк такий у нас. Так само він бігає, так само зі мною в останні дні мене так доволі підтримував, він зі мною вийшов на пробіжки вже, потренувався зі мною, теж велике дякую. Так само з Едуардом міста Вечірнього теж велике хочу подякувати, газета є з преси, він там, в принципі... Людей багато, я зрозумів, які вас підтримують. Хто мене підтримував, дякую велике всім за те, що підтримуєте, і будемо працювати далі над цим.